За 6 годин після того, як зачинились виборчі дільниці, до Смілянської ТВК надійшов сигнал із однієї дільничої комісії. Під час підрахунку голосів в сумці одного із членів ДВК номер 710-925, що працювала в приміщенні школи номер 12, виявили великі згортки з бюлетенями. Наша знімальна група одразу направилась туди разом з поліцією та головою Смілянської ТВК. Відповідно до законодавства, на дільницю журналістів та інших учасників виборчого процесу, що прибули під стіни 12-ї школи, не пустили. Стежили за ситуацією зовні. Слідчі опитували членів ДВК, а експерти працювали із згортками. На час слідчих дій підрахунок голосів припинили. Коментарі по виходу із дільниці надали представники ТВК. З'ясувалося, що один із членів комісії вела себе немножко підозрительно, що визвало остальних членів комісії підозру якусь, що нас веде себе як-то. Ну, потім почали перевірити сумку. В сумці оказалися 100 бюлетнів. Вони були звернуті в якийсь пакет? Звернуті вони, трубочкою так завернуті були, і в сумці у неї знаходилися. Це були не використані бюлетені чи вже проголосовані? Ні, які-то ми не спрашували. Це були чисті бюлетені, не погашені. От, значить, звернуті були у два пакета. Яким чином дані пакети у неї з'явилися в сумці, вона пояснити не може. А за які вибори це були? Обласні чи міські? Що за бюлетені? Невідомо? Їх не видно, не звернути. Завернути бумагою, не видно по цвету, навіть у нас же різні цвіта. А там поки слідчі дії, то не можна подивитися? Нельзя заходити туди. Єдине, показали нам фотографію, що секретар комісії зняла на телефон. Да, на телефон. Там видно, що бюлетені завернуті в бумагу, два пакети завернуті в бумагу, а які ми не знаємо. Ну, це до утра буде звісно. Зараз, власне кажучи, слідчо-оперативна група буде проводити їх вилучення, їх огляд. І там вже буде встановлено, що це, за бюлетні, і так далі. Це поки що все, що ми можемо вам зараз розказати. Все, що поки що нам відомо.